Як ніхто вірять в диво, діти з Ужгородського медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Вони також з нетерпінням чекають Новий рік та Різдво і сподіваються, що ці світлі свята принесуть в їхнє життя ще більше добра. Діда Мороза та Снігуроньку учасники новорічного ранку зустрічали піснями та віршами. Готувалися до концерту протягом кількох місяців. Старання дітей казкові герої гідно оцінили. Всі отримали від Діда Мороза солодкі подарунки. Це для всіх радість, новорічний різдвяний період. Костюми, батьки дуже долучилися, завжди дуже стараються. Свого боку, щоб дітки виглядали прекрасно. Програма, звичайно, святкова. Діти готуються, тобто сценарій напрацьовується фахівцями. І ми дуже вдячні, що завжди до нас заходить і Дід Мороз. Цього року Снігуренька, Півник, тому що все було класно, весело, так має бути. Побажати всім вам, всім нам, тут присутнім, і тих, кого тут немає, але душою вони з нами. Всі негаразди, всі турботи залишити ще в цьому році, а в слідуючому році здоров'я нам всім, вам всім, терпіння, Божої благодаті і всього самого найліпшого в цьому житті.